Київ увійшов до десятки міст світу з шерингу речей. У столиці можна взяти в оренду нині практично все – від самоката до автомобіля. Деталі розповість Богдан Красавцев. Богдане, вітаємо. Можливо, Одеса теж потрапила до рейтингу? Вітаю, Олександро. Ви знаєте, Одеса потрапить обов'язково, але зараз цей рейтинг стосується саме столиць світу. І ще важливо, перше місце в ньому посідає Тбілісі, столиця Грузії, і далі вона ділить це місце з столицею Естонії Таліном. І, в принципі, Київ потрапив у таку другу серію міст з, скажімо так, рейтингом у 2 бали, замість 1 бала, як це у Тбілісі та Таліну, ну там просто кажуть, що воно набагато більше розвинено. Йдеться саме про шерингову економіку, де речі слугують не лише для одного мене, а й для всіх. І от сьогодні дуже класний приклад звучав, що, наприклад, якби у Києві от зараз 900 тисяч активних автомобілів щодня виїжджає на вулиці столиці, якби було таке, що одним автомобілем користувалося щонайменше 10-12 родин, а це реальні цифри, наприклад, які не просто взяті зі стелі, а були прорахунки певних експертів, які вказали на те, що ті країни, які рухаються саме таким шляхом, вони можуть повністю вийти з ситуації заборів. І буде чистим повітря, і не буде проблем з трафіком, адже та сама столиця, наприклад, потрапляє в ту саму десятку країн, точніше міст, де найщільніші затори. І тому саме шерингова економіка, вона має стати таким індикатором успішного життя. Тобто це не означає, що якщо в тебе немає, наприклад, житла, ти якийсь там бідний. Приміром, сьогодні називалися такі речі класні, що от середньостатистичний німець, зараз він не мріє про собі класну іномарку німецьку купити, щоб там, чи Mercedes, чи BMW. Він думає навпаки про те, щоб взяти в оренду. І це дуже класно, і те саме стосується житла. І от зараз автовиробники, вони думають, а чим вони будуть за 20 років займатися, тому що економіка буде сильно видозмінена. Отож, дуже цікавий вийде з цього приводу новина, підводка. Тож чекай, Саша, і також я підготую сюжет, очевидь, на підсумки новин. Дякую за подробиці, колего. Я нагадаю, це був наш київський кореспондент Богдан Красавцев.